Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде повний ремонт задніх супортів Renault Laguna. Саме перше, що я хочу сказати, подумайте, чи варто воно, і оцініть стан своїх супортів, тому що якщо він вже досить таки поганий, то прийдеться добре наробитися, щоб це все нормально відновити. Ну, по-перше, це ось ця скоба, якщо вона у вас закисша, да? Щоб її вибити, теж потрібно досить таки багато зусиль, тому що я там точив зубила. Ну, це я пізніше покажу. Вони тут обломуються і не витягнеш. Я зараз ведешкою залив, можливо, вона поможе. І грів, нічого. Якщо вже закиша, то нічого не допомагає. По-друге, ось цей штіфт вибивається теж з досить таким хорошим зусиллям. І навіть боявся відбити вухо, мені приходилося нагрівати. І це не на одному супорті, я вже декілька їх розібрав, тому що, щоб вибрати нормальний. На одному там всередині є такий палець, я далі покажу. Був надірваний цей палець. Там є така виємка, вона була розірвана. Через це я не міг її достати. Прийшлося тут сверлити отвір, щоб вибити це все. І тоді я вже побачив, в чому причина. Тому що він був надірваний і він не проходив через підшипник. І за собою витягував підшипник. Ну і ось в даному випадку теж поршень вже наскільки закис, що його навіть не можна викрутити. Зараз буду пробувати викручувати. Він викручується проти часової стрілки. Викручуєте, він виходить по різьбі, сам має вийти. Але мені здається, що він вже там на резині прилип так добре, що його важко прокрутити. Зараз ще ведешкою залию і буду спробувати відкручувати. Ну і штуцера теж іноді дуже погано відкручуються, потрібно гріти. В даному випадку вони відійшли добре. Іноді вже немає хорошої різьби, тому є дуже багато нюансів і варто все-таки оцінити перед тим, чи варто. І знову ж таки, якщо брати замінники, супортивний оригінал, то зараз не оригінал десь 2500 гривень. Той самий ремкомплект, напевно, буде гривень 600 зараз вартувати. Я раніше брав ще, напевно, до початку війни, тому було дешевше, там по гривень 300. Але вже скільки з ними поцькаюся, поки вибереш нормальні супорта, то я вже не раз себе ловив на тому, що потрібно було взяти, напевно, 2 нових супорта і все. Ну ось, з невеликими зусиллями, ну як, знадобилося вставляти ось так пруток і ось таким ключом крутити проти часової стрілки. І ось поршеньок у нас вже вийшов. Бачите, тут є ось така різьба, всередині теж такий гвинт. І по цьому гвинту проти часової стрілки наш поршень вийшов. Далі потрібно зняти ось цю скобу. Вона легко знімається, незручно одною рукою. Плоскогубцями ось знімаємо з цього захвату і вона знімається. Скобу зняв, ось тут пролив. Ось ці пальці, вони не викручуються, вони вибиваються. Я вибиваю ось таким керно, переточене, ось такий пробойчик, щоб воно пролазило. Зараз спробую поки що без розігріву. Ставимо ось цією площиною десь ставимо, щось впираємо. Бажано, щоб хтось притримував. І таким чином вибиваємо. Далі, стосовно скоби. Бачите, ось тут трішки зачистив, тому що тут все в окислах і навіть не видно, куди бити. Ось тут видно, що тут, ось тут після зачистки видно стало чітко, де алюміній, а де отвір. Ну і відповідно тут уже був видно отвір. Ну, якщо не видно, потрібно зачищати і це одразу воно покаже. Теж в мене переточене ось таке керно. Ось таким чином приставляємо і обережно стараємося вибити. Вибив, навіть скоба цілою залишилася. Ось з цієї сторони, де нема вуха, забивав ось з такої позиції. Ось так, приблизно. Тут немає як інакше, тільки отак. Ось сюди, в цю впадину між поршнем і вухом. І ось таким чином. Ну, в ідеалі, а вже ж під таким углом, так як з цієї сторони, але ближче до поршня, але там немає як, тільки отак. Вибив оцей штифт, він ось так виглядає. І по деяким признакам я виявив, що цей супорт розбирався, тому все так легко розбирається. І навіть цей штифт вибився легко, тому що ось тут вже була така впадина. Ну, ось так, впадина якраз уже від керна, чи від зубила, чим там його вибивали. Ну і відповідно змазки тут досить багато, воно повилазило, повитікало десь, я бачив. Тут її з заводу не повинно бути так багато. Тому ось ці такі признаки свідчать про те, що супорт цей вже розбирався до мене колись. Ось тут всередині є ось така цікава
зубчата шайба, чи я не знаю, як це називається. Зараз витягну і покажу. Щоб її витягнути, потрібно взяти головку на 24, надавити, і зубчики влізуть в головку і вона висвободиться. Ось цей важіль не витягувати, допоки не звільните цю шайбу і не витягнете цей механізм. Тоді цей важіль має вийти, якщо все нормально, має вийти вільно. Ось головка на 24. Було б добре, якби була подовжена, тоді навіть можна одягнути вороток сюди і через вороток надавити. Вкидаємо сюди головку, ось і вже відчувається пальцями, що вона може туди налазити, але потрібно добре так придавити. Тому ставлю ось таку трубу і натискаю. Добре. Треба, напевно, дивитися, щоб грані були напроти ось цих язичків, які саме зачіпляються. Ось так. Не напроти оцих, а саме ось тут. Тому, напевно, мені не вдається. Я, можливо, ставлю ось цими кутами головки. І вони не вдавлюють. Треба виставити так, щоб саме на середину грані попадала ця штука. Ось легким ударом молотка мені вдалося все-таки одну сторону підзняти, не повністю. Потрібно зараз ще спробувати, напевно, дозняти, або вже, можливо, і так піде. Трішки неправильно це все діло. О, вдалося мені вже. Головне, хоч трішки зацепити. Тепер дістаємо. Ось такий вигляд вона має. Бачите? І коли ми одягаємо на цю коронку, і вона зводить свої лапки під цією, ну не шайбою, а цією коронкою стоїть пружина. І під пружиною ось така шайба вона випала. Ось тут. Тобто шайба, пружина, і це все накривається коронкою. Щоб ось цей шток достати, ну тут він знову ж таки перебирався, легко дістався. Ось бачите, дістав. Мені здається, цей супорт пропускав через оцю різинку гальмівну рідину. Щось мені підказує, тому що дуже рідка змазка по цю сторону. І дуже все чисте. Не має так бути. І ось випала ось така шпонка, не знаю навіть. Вона якраз ось тут стоїть, ну ми вже при збиранні я покажу, як вона все застоїть. Воно впирається ось сюди в цей палець винтовий і працює. Ну і тепер уже як все випало, можна витягнути. Да, мені здається, сюди потрапляла гальмівна рідина. І я надіюся, що тут немає випрацювання. Щоб я не зібрав новий супорт, а гальмівна рідина сюди потрапляла. Треба буде досить добре обдивитись, тому що це єдиний нормальний кандидат візуально був. А виходить, що не так все добре. І ось, що я на початку відео говорив, у мене ось через оцю металеву штуковину цей вал даве на наш різьбовий винт, а винт вже на поршень, ну а поршень вже стискає супорта. Ну і в мене ось цей штовхач став криво на одному з супортів і виламав ось тут цей вал. Ось, він вигнувся і не міг пройти повз підшипник. Ось ці пильники є в ремкомплектах, тому їх можна просто, не шкодуючи, ось так дістати. Ну і підшипники це саме веселе. На цьому багато хто закінчує ремонт, далі не продовжує. Але ми будемо йти до кінця. Зараз я буду витягувати ці підшипники і покажу вам. Зйомник представляє ось себе такий вигляд. Тут у нас просто труба опорна, шпилька різьбова. Ну, підшипник це просто для того, щоб легше крутити. Тут у нас ось така втулка, приварена гайка, сюди вкручується ось ця шпилька. Тут у нас отвір, вставлений болт. І це все витягується, бачите, розрізна така втулочка Т-образна. Ось у неї тут зацепи. Бачите? Це все точилося по розміру підшипника, потім розрізався болгаркою. Надріз робився вздовж, і яка там товщина круга була, якщо 1,6, то десь кусочок металу шукаєте 1,6, можливо трошки більше. І це все вставляється за підшипник ось так. Ось одна половинка вставляється, інша теж спокійно вставляється, ще без пластинки за підшипник. А потім
пластиночка вставляється, і вона вже їх розводить, і ці зацепи чітко чіпляються за обойму. Ну, зазвичай я їх витягував за верхній зацеп, тому що на нижньому підшипнику він сидить глухо. Під ним там не залізеш. Тому треба чіплятися ось за верхню частину. Ось тут так підлазить. Тільки потрібно трішки розбити сам сепаратор підшипника, повитягувати трішки роликів. Якщо він металевий, пластиковий, то трісне сам. То заводиться ось це під верхній бортик, так само, і витягується. Але ось на цьому підшипнику ось цей бортик не видержав і надірвався. Ось бачите. І мені не вдалося витягнути. Тому надіюсь, на нижньому такого не буде. І зараз я спробую за верхній бортик зацепитися і витягнути знову ж цей підшипник. Тут ще сепаратор заважає, ось цей металевий. Він не дає чітко зайти і роздавити тут це все. Якщо воно все чітко роздавлюється, то витягується він на ура. Так, ну ось це мені вдалося зацепити, бачите, за ролики, за сепаратор прямо зсередини, тому що за цей бортик я не міг завести, він тут щільно сидить. А заверх в мене так само вийшло, він вирвався цей зйомник, напевно вирвав борт. Або вже просто ось цей зубчик, який тут виточений на ньому виступ, він вже трішки сточився, тому що вже цей зйомник попрацював, а зроблений він із чорного металу. Бажано, напевно, з нержавійки, щось такого крепшого металу зробити. Або якийсь калений. Тоді буде чітко чіпляти, все брати. Ну, а тут ось так, в принципі, такий варіант теж зацепа йде. Але просто, що може пошкодитися самими роликами зйомник. Там площа менша контакта. Щоб розібрати повністю поршень, ось ця частина незмінна, її немає в ремкомплекті, по крайній мірі в базовому. Сам тільки пустий поршень. Хоча є комплекти, здається, мені повністю укомплектовані. Тому серединку нам потрібно дістати. Щоб дістати, нам треба витягнути ось цю пружинку. Ось її край зацепити досить таки важко. Це вже я просто тут лазив. Без відео я тільки що спробував, у мене все це вийшло. Зараз, надіюся, на відео все це теж швидко вийде. Ну ось я взяв, знайшов якусь железячку, калена вона, обов'язково калена, або якась тоненька викрутка. Але викрутка, мені здається, так не вдасться, буде скакувати. Треба ось цю штуковину завести десь подалі від краю. Чому подалі від краю? Тому що тут легше завести цю пластинку. І тепер крутимо, піднімаючись, так сказати, по пружинки доверху. Далі, чим ближче до краю буде тугіше, але головне, щоб ця железячка знаходилась між корпусом поршня і самою пружиною. І ось ми доходимо до краю. Головне, щоб не випало. І ось наш край пружини. І вивертаємо нашу. Давай. Оп. Все. Ось така пружина. Тут встановлена. Далі. Ну, зараз поршень. Тут можна взяти ось цей палець. Оп, все витягнув. У нас тут ось така шайба під пружиною. Тут підшипничок такий, пластиковий сепаратор. І ось така штуковина. Чесно кажучи, я не знаю, що це за демпфер, чи які його властивості в даному випадку. Але ось тут багато мусору збирається. І в нових поршнях ось, так сказати, оця пустота з'єднана просто з атмосферою. Ну і я так розумію, що сюди з часом отвір цей закисає, і тут скоплюється болото. Ось тут манжета стоїть, яка не дає тормозній рідині витікати в цю пустоту. І, в принципі, все, що я можу розказати, те, що знаю. Супорт вже відмив, наскільки це можливо було. Підшипники запресував, знайшов найкращий оцей механізм, вал ручного гальма, ручника. Запресував підшипники. Підшипники теж забивалися, в принципі, трубкою. 20-та пластикова взяв, забивається спокійно, як наставка. Зараз зберемо, поки що у нас є запчасті, будемо з підручних методів. Зараз зведемо ось цю скобу, головка на 24. Ось так вставляєте сюди, щоб кожен зуб був напроти грані головки. Взяв шайбу ось таку, підходящу в центр сюди. Ось так забирається це все. О. І ось цим механізмом з поршня, поки я його ще не зібрав, можна ж їй звести цю шайбу. Ось таким чином. Ось. Я зараз покрутю. Ці зубчики зведуться і я їх стягну
Ось так вони заходять. О, бачите, вже звелися. Повністю не потрібно втягувати, потрібно залишити місце для проволочки. Зараз роблю скобу з проволоки, обтягую її і розряджаю цей механізм. Хомутик з проволочки зробив. Тепер можна звільняти це все і вже збирати тоді сам поршень. Змастив підшипники зсередини трішки. Зараз встановлю ось цю манжету з ремкомплекту. Ось так вона стає. Протер поверхню, щоб резина типу приклеїлася. Ось таким чином манжетку посадив. Так, тепер можна сюди змазки набити. В комплекті є ось такі пакетики, але я порахував, що цього недостатньо, щоб змастити механізм. Думав сюди іншу змазку, але якщо є ось така змазка для гальмівних систем, то чому б не використовувати? І купивши ось такий тюбик за 170 гривень. Сюди таку, не шкодуючи, напевно, вальнути її. Ось так. І розкидати її там ось таким чином. О! Там вже відчувається, що змащено, все добре. Можна ще на сам вал трішки намастити, якщо він не весь покрився зараз цією змазкою. Да, бачите, сюди трішки видавили і можна ось цю використати. Тут залишити і сам шток помастити. О! Все, в принципі, можна вже її не витягувати звідси. Запресовуємо її сюди. Ось так. Далі потрібно замінити ще кільце. Вичистити під ним все забруднення. Трішки змазки сюди поклав. Вдягаю кільце. Новеньке. Ось воно сіло. Зверху теж можна трішечки намазати. Так, зачистив ось цю штовхач оцей. Його теж можна змастити. І дивіться, як воно всередині виглядає. Ось ця штука стоїть всередині супорта. Ось це вкладається сюди. А ось цей винт має ось цим вирізом впиратися ось так. Треба це все контролювати при зборці, щоб нічого вас криво там не стало. Вони ось так. Бо цей, скоріше за все, так і став криво, через то його і розламало. Потрібно це все проконтролювати, щоб це все ось так стало. Можна пінцетом я туди опустити, а можна з маски намастити, він прилипне сюди і разом це все опустити. Ну, дивимося ось так, щоб було вздовж валу, і опускаємо туди. Ось так. Бачите, як він стоїть. Можна трішки з маски додати, хоча воно вже тут розмастилося. Ще додаємо. Забираємо і будемо встановлювати ось цю прижимну. Ще сюди таку. О. Щоб все тут працювало. І будемо встановлювати прижимну не пластину, а цю шайбу. О, все. Провірю ще раз. Натискаю. О. Все повертається. Ну а якщо потягнути завал, то винт виходить. Все працює. Не забуваємо, ось тут шайба є. Вона встає сюди. Далі одягається ось така пружина. І ось цим режимом це все затискається. Тому ставимо шайбу. Кидаємо сюди. Далі пружину вставляємо всередину, вона трішки буде стиснена в цьому режимі. Навіть вкрутити так треба силою. О, ось так. І головка на 13 довга, подовжувач. І зараз потрібно це все вжати туди. Ось цей корончастий розпор встане. Ну, це треба відчувати, бо ви не побачите. Там буде відчутно, як він встає на своє місце.
Проволочку просто треба підігнути, щоб вона не заважала вам. І ставити туди. О. Все, цей раз вийшло. Ще можна контрольно протиснути, подивитись, що він там трошки натискається і опирається всіма лапками. Все. Стоїть на своєму місці. Передивитися ще точно, чи всі зацепи зайшли. Ну, я вже бачу, що так. Все нормально. Все, тепер можна приступати до... давайте ще перевіримо. Тепер все це буде повертатися вже самостійно. Бачите? І цей шток буде також виходити і заходити. Тепер можна приступити до збирання самого поршня. До речі, я не показав ремкомплект. Ремкомплект ось такий. 238 913. Цей френкіт. Ось так. І тут в нашому ремкомплекті все є, окрім внутрішніх самого поршня. Тобто його треба пересобирати самому. Давайте цим займемося. Я вже повідкладав тут кращі запчастинки. Ось цю будемо використовувати всередину. Тут у нас стоїть манжета, її потрібно замінити. І пластикове кільце. Пластикового кільця в ремкомплекті немає. А от манжетку цю потрібно поміняти. Ось так. Можна її обережно зняти. І дивіться, щоб вона стояла ось тут знизу саме, не ось тут. Можна не знімаючи протерти. Ось вона нова і її потрібно поставити правильною стороною. Бачите, з цим конічним виступом до середини поршня. До краю вущим. Ось так. І зараз ми сюди теж, напевно, з маски трішки мазнемо. Такий ось інструмент. О. Давайте її розправимо. Вона правильно лягла. Ось так. О. І витягуємо. Все, манжетка лягла. Всередину теж можна від вологи ляпнути і розмастити пальцем. Все, можна обережно збирати. О, бачите, тут є для повітря отвір для відведення повітря. А вже в беушних тут його немає, закисає, заростає. Тому, напевно, воно вже і неправильно працює. Бо тут воно має ходити спокійно і виходити. Так, далі у нас йде тут ось така шайба. І ось такий підшипничок з пластиковим сепаратором. Теж поки гальмівної рідини немає, це все можна помастити. О, кидаємо сюди. Накриваємо ось цією шайбою. Ось так. І шукаємо якусь хорошу пружинку. В принципі, вони всі хороші. Ця якась трішки кривенька. Ця начебто рівніша. Давайте дамо цю так. Вкладається. І пружину я ставлю ось таким пінцетом. Таким чином. Ось. Починаю знизу, зачіпляюсь пінцетом. Пружину трішки притримую, тому що вона хоче вискочити і прокручується теж. І таким чином, можливо, не з першої спроби, я помаленьку стискаю пружину всередину. Ось так. Руки слизькі, потрібно було протерти руки, було б набагато краще. Пінцет теж слизький. Все хоче вискочити з рук. Ось таким чином. Все, пружина на місці. Можна, в принципі, встановлювати манжету і пробувати закручувати поршень. Я дивлюся, що її начебто вставити можна хоч так, немає тут ніяких
якихось бортиків, чи десь тонкіше, десь товстіше, вона начебто в профіль однаково квадратна. Так, змащую. Насчет того, що я змащую місце посадки ось цієї манжети, можливо, і не треба змащувати, щоб манжетка просто прилипла тут до бортика і все. А вже там, де ходить, вона контактує з самим поршнем, цю поверхню, то потрібно змащувати. Але, знову ж таки, якщо вона тримає там, між цими поверхнями, то я думаю, що вона і тут буде тримати. Зараз намагаюся вставити резинку, цю манжетку. Провіряю, чи ніде вона не перекрутилася в мене. Все ок. Давлюю. О. Ну і змащую сам поршень. Спробуємо накрутити поршень. Так, руки слизькі. Трішки придавлювати потрібно, щоб він тут сів. Бажано було в ідеалі приспособленістю для вкручування поршнів. Але я її не маю, на жаль. Обережно зараз таким чином трішки давлю і легенько прокручую. О, ось пішов начебто. Да. Зайшов поршень. Все, я її вкрутив, якщо натиснути, він виходить, ховається. Я вам скажу, ось цей, дивлюся, краще ходить. Цей повертається, все ок. Попередній я зібрав, скоріше все, я місце під різинку погано почистив, тому, напевно, я його ще пересоберу. Там поршень, коли натискаєте ручні гальма, поршень виходить і не повертається сам назад, йому потрібно ще його придавлювати. А тут я дивлюся, все чітко, все виходить і заходить. Тобто це я краще зібрав, а той, напевно, треба буде розібрати, почистити все-таки місце. Ну, хоча б поршень витягнути, витерти змазку, витягнути обережно манжету і почистити під манжетою місце ідеальніше, щоб поршень легше ходив. Ось тут. Бачите, тут я бачу на прикладі, що воно все легенько і повертає. Бачите, різко вернув і поршень ще вийшов. Так, оп, бачите? О! Коли різко повертаєш, він виходить. Ну, а підвести вже зрозуміло, як підкрутити його обережно. Він повернеться на своє місце. Ось розібрав. Так дійсно, ось тут навіть в цьому місці було видно, як манжета випирає. Ось в цьому саме місці більше кинулось прямо в очі. Потрібно досить добре, бачите, ще тут, досить добре ось ці місця зачищати, щоб поршень сам повертався, не підклинював. Бо якби так зібрав, то скоріше все він би трошки приклинював або приторможував би диск тормозний. Тому зараз дочищую, соберу, подивлюся, як тут. Вичистив скільки зміг. Там ще трішечки начебто відніється, але я його достати не можу ні шилом, ні наждачним папером. Ну, зрозуміло, що це потрібно все-таки робити без оцього центрального гвинта. Ось вже зібрав, поршень легше зайшов, ну, в мене вже є з чим зрівняти. Якщо нажимаю і відпускаю, і назад ховається. Якщо нажимаю і різко відпускаю, оп, бачите, він залишився на місці. Знову натискаю, плавно відпускаю, відходить. Якщо різко відпускаю, залишається на своєму місці. Ось таким чином має бути. Так, ну і манжетку можна поставити вже ось цю пильника. Його потрібно, напевно, буде чимось набити обережно. Тут ми то його встановимо. О, на верхній я навів, а ще ж потрібно одягнути на нижній бортик. Спадає. Ось так.
Тепер манжета вже повністю на нижньому бортику. Ну, відповідно, потрібно щось знайти таке кругле, щоб його рівномірно ось тут набити. Або обережно викруточкою. Зараз немає викруточки, набити його в круг, щоб він не сповз. Ну і все, в принципі, перебирання закінчилось. Ну, залишилось ще забити ось цей стопор. І все, в ремкомплекті є також у нас для стравлювання повітря, для прокачки гальм. Ось він. Є для направляйок, різинки, заглушки. І ще стосовно підшипників, я забув вам сказати, підшипнички сюди, якщо в мене тут є накладна, я вам скажу. Да, ось. Бачите, підшипник НК 1612 сюди. По 29 гривень я брав, 4 штуки, 116 гривень. Це вже було давно, ще в 22-му році, 9 місяці. Ось такі справи, друзі. Все, на цьому, в принципі, ремонт закінчений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!